А перепитала типа, так? Ні, це додаткова форма оздоровлення, накопичення сили і енергії. Це одна з складних форм, але дуже-дуже добра. Чому? Бо це на природі, бачиш, серед квітів, серед зелені, серед аромату. І чому я не хочу бензокосу, бо вона цього не дає. Плюс музика, бачиш, як я працюю з музикою, медитую. Люблю, щоб один я був, щоб не дуже заважали. Так тільки тебе закликав, тоді до Олега і тут. А так я люблю сам працювати. І це може буде і надалі продовжуватись таке, така процедура, може там кілька там, тижнів, два, більше ні, бо це і не триває так аж довго. Отака штука. Ну це не всім зрозуміло, звичайно. Хтось, хто дуже мудрий, він може відчути і зрозуміти, що це цікавий хід і сильний хід. Як, а кому? Та я ж не заставляю всіх виганяти косити. Це не під силу, це взагалі мало хто би витримав з художників, тим більше ось так піти після пожежі, після того, що я пережив, і взятися за таку роботу. Це надзвичайне навантаження. Єдине, що найсильніше діє тут, це природа сама. Це тому, що на природі працюєш серед квітів, трав, сонце, аромат, свіже повітря, і це виліковує. Це трохи така, що все? Що така шокова трошки терапія, шокові такі процедури, але бо сонце пече, бо фізична праця така важка, як косіння на сонці, це надзвичайно важка праця. Ну, але я витримав. Було, що голова боліла, було, що трошки майже в обморок падав, майже непритомнів, ну так, але нічого. Я пережив це, я вважаю, що я накопичив енергію і все, і чудово. Файно. Ну, то я в процесі, в роботі, особливо коли спека сильна бувала, що дуже голова починалася, і тиск, чи що, і я майже в обморок падав. А так все красиво, все надзвичайно.